Громадська організація «Стоп корупції» об'єднує 55 осередків по всій країні. Вже традиційними стали спільні антикорупційні рейди. Сьогодні ми у Кропивницькому. Спектр питань дуже різноманітний. Від незаконного вилову риби до боротьби з депутатами-шахраями. Цього разу новий осередок «Стоп корупції» було відкрито і презентовано в Кропивницькому. Його головою став Віктор Дудін, бойовий офіцер та ветеран АТО. Є дуже багато питань, з якими треба боротися, з якими треба співпрацювати і вирішувати ці питання. За останні роки всю країну накрила хвиля агрорейдерства та силового захоплення підприємств. І Кіровоградщина, як аграрний край, опинилась в його епіцентрі. Прикладів безліч. Зокрема, Стопкор вже розповідав про кіровоградську агрофірму «П'ятихатька», яка стала одною з жертв. Коли до мене перший раз приїхали і хотіли забрати господарство, я думав, що це кіно. І не восприйняв його всерйоз. А коли побачив оці всі реалії оцього всього і наскільки це серйозно, то просто зрозумів, напевно, що в нашій країні, якщо не може тебе захистити влада, то треба якісь способи шукати, щоб ти захистив сам себе. Місцеві підприємці підозрюють, що відбувається це під кришуванням керівника СБУ в Кіровоградській області Олега Аркуші. Тому першим місцем, куди вирушили активісти, стало саме СБУ. Ми, в свою чергу, сюди прийшли по ряду питань. Питання, що стосується агрорейдерства. Так сталося, що Кіровоградська область найчастіше відзначається захопленнями земель рейдерськими, в тому числі, і майнових комплексів. Ми хочемо убезпечити від цього, а також хочемо почути якесь розуміння по тим уже справам, які на даний час резонансні є, в тому числі Бережинка, Маріампільське, П'ятихатська і так далі. На жаль, особисто поспілкуватись з головою СБУ у Кіровоградській області ми не змогли. На роботі його не було, незважаючи на те, що саме в той день в нього були часи прийому громадян. А скажи, будь ласка, оце Аркуша. У нас є питання саме по ньому. Можна було з ним поспілкувати? На жаль, Аркуші, наскільки мені відомо, зараз немає. А де він є? Цього я не знаю. А це вже мерія Кропивницького. Про місцевого депутата-афериста Стопкор вже розповідав. Вадим Дрига зумів обшукати банки на майже 10 мільйонів доларів. Перебуваючи під протекторатом впливових місцевих бізнесменів та чиновників, йому вдається затягувати суди та уникати правосуддя. Парадоксальність не в цьому. Парадоксальність в тому, що не ці факти, чому всі закривають очі. Саме тут, на місцевому рівні. Ми приїхали сюди з'ясувати, чому немає відповідної реакції. Такі зловживання на такі явища, які відбуваються в вашій міській раді, зокрема, ваш один із депутатів дозволяє собі так себе вести. Активісти намагаються ініціювати створення комісії, що може дати оцінку діям Дриги та притягнути його до відповідальності. А це вже екологічна інспекція Кіровоградської області. Візит активістів сюди викликала ситуація навколо браконьєрства та незаконного вилову риби. Та на відміну від мерії та СБУ, розмова тут була більш конструктивною. Якщо ви відкриєте двері нашої організації, у нас є представники у вас, і сумісно проводити контроль і моніторинг, то у вас з'явиться це... Підтримка. Ваша робота. Колосальна підтримка. Ваша робота буде колосальна підтримка. У нас 55 осередків по всій Україні. Це резерв такий, що я тільки з нього мечтав. Але вибачте, якщо ви нас трохи обманюєте, то ми так же чесно будемо про цю роботу, щоб вас відповідати на чесно. Я готовий. Результатом спілкування стало підписання меморандуму щодо спільних дій боротьби з браконьєрами. Ми дійшли до гарної такої розмови, до гарного результату, що буде заключено меморандум з Кіровоградською обласною громадською організацією «Стоп корупція». І ми будемо працювати разом проти всіх корупційних схем, в частності браконьєрства на водоймах, вирубка лісів, забруднення екології і так далі, за що відповідає Державна екологічна інспекція. Ці ж питання ми намагались адресувати і Кропивницькій рибінспекції. Та керівництва відомства на роботі не було. А скажіть, будь ласка, а коли ви збираєтесь бути в Кропивницькому? Я ж вам говорю, давайте, будь ласка, на завтра. Завтра тільки давайте На своє робоче місце чиновниця так і не з'явилась. Як бачимо, з дисципліною у місцевих нужновладців зовсім погано. А це означає, що роботи у кропивницьких активістів «Стоп корупції» буде багато. За результатами рейду
створений осередок вже визначив основні пріоритети своєї діяльності. Про перші результати своєї роботи активісти обіцяють відрапортувати найближчим часом. А якщо вам стали відомі факти корупції та порушення закону з боку чиновників, звертайтесь до осередків «Стоп корупції» в своєму місті.